П'ятниця по обіді. На виїзді з Хмельницького біля Темпу людно. Хтось чекає рейсового автобуса, хтось ловить попутні автівки. Так дешево. Автобуси беруть по 30, а попутки 25-20 можна доїхати. 7 грудня впіймати попутку до Старокостянтинова пану Василю не вдалося. Каже, кілька молодиків у спортивному одязі не дозволяли людям навіть підходити до тих машин, водії котрих зупинялися, аби взяти пасажира. Група людей, які називали себе активістами, не пускали людей виїжджати. Тобто, хто сідав на попутну машину, вони відпихали людей від машини, починали розказувати водіям, що тут заборонено зупинятись. Я підійшов, сказав, що жіночка викликала поліцію, але я простояв біля години, поліції не було. Тоді я звернувся до поліції, оператор сказав, що все записується. Хто ці люди і яку організацію представляють водій маршрутки, який працює 11 років на цьому напрямку, не знає. Коментувати події у патрульній поліції Хмельницького відмовляються. Пояснюють це змінами у законодавстві про нерозголошення даних досудового слідства. Вони вступили в дію 7 грудня. Ірина Аріон, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.